Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Програма «Це вас хвилює». Готова обговорювати наступну тему із галузі освіти. У нас в студії сьогодні директор обласного будинку художньої творчості Лариса Вікторівна Щукіна. Доброго дня. Доброго дня. Ми сьогодні будемо говорити про учнівське самоврядування, про те, як сьогодні діти реалізують своє ось таке бажання брати участь в суспільному, в громадському житті. І з Ларисою Вікторівною у нас є інформаційний привід для того, щоб ми саме цю тему запропонували сьогодні для обговорення. Адже напередодні відбулися вибори лідерів учнівського самоврядування в нашій області. І Лариса Вікторівна трохи, власне, про самі вибори, про те, як це відбувається, і про сам захід. Ну, до речі, я хочу сказати, що дійсно сьогодні в позашкільних закладах і навчально-виховних закладах і міста Миколаєва, і Миколаївської області працюють органи учнівського самоврядування. Вони досить цікаві, форми роботи цих органів. Це і сенати, і міністерства, учнівські ради, це і організації для маленьких дітей, для дітей малого шкільного віку, це країна Барвінкова може бути. Ці органи учнівського самоврядування працюють за свої статутами, за структурою, за планом роботи, які вони затверджують на своїх загальних зборах. Що стосується проведення загальних зборів обласних органів учнівського самоврядування, то це дійсно так. В жовтні місяці ми проводили збори органів учнівського самоврядування, на яких ми заслухали роботу деяких структур органів учнівського самоврядування, деяких районів. І саме на цих зборах ми підвели підсумки роботи органів учнівського самоврядування Миколаївської області за 2014-15 навчальний рік. Саме через що в нас відбулися вибори активу і делегати, активісти області по роботі органів учнівського самоврядування будуть направлені на всеукраїнський збір лідерів, який буде проходити у Києві 29 та 30 жовтня. Мені хочеться сказати, що цей збір був не просто збір, який повинно було провести для збору. Це системна робота всіх органів учнівського врядування. Ми у квітні місяці провели конкурс, обласний конкурс «Я лідер і за мною майбутнє», в якому прийняли участь, в обласному конкурсі прийняли участь переможці районних конкурсів, тому саме на місцях діти спочатку проводили цю роботу. Це було три конкурси обов'язкові. Це візитна картка лідера, проєкт лідера і що я можу дати обласній організації і що я можу дати області по роботі органів учнівського врядування. Переможці приїхали до нас в обласний будинок художньої творчості в квітні місяці і ми провели загальний обласний конкурс. Тому на зборах, які відбулися в жовтні, ми вже познайомилися більш детальніше з проєктами, з програмами роботи переможців. І з цих трьох переможців ми вибрали одного, який є на сьогодні головою Ради органів учнівського врядування Миколаївської області. Це представник колегіуму номер 15 міста Первомайська Натевський Євген. На жаль, сьогодні Євген є учнем 11 класу, але я вважаю, що роботу, яку він буде проводити, роботу, яка проводиться сьогодні і в колегіумі міста Первомайська, і яка буде проводитися в області, вона буде дуже цікава, і він зможе навчити дітей тієї роботі, може поділитися своїм досвідом і розказати, що дійсно органи учнівського врядування сьогодні потрібні для роботи і для розвитку нашої держави. Скажіть, будь ласка, а ось учнівське самоврядування і, власне, життя учнів в школах – це паралельні світи? Чи, можливо, є якісь точки, в яких вони пересікаються? Яким чином врядування впливає на навчальний процес і чи впливає? Як вони пов'язані? Ну, я хочу сказати, що самоврядування – це зайнятість дітей, їх свідогляд, це їх розвиток. І дійсно не можемо ми розглядати окремо навчання, окремо самоврядування. Тому що в структурі самоврядування в кожному, наприклад, закладі, начально-виховного закладу, це школи чи гімназії, і позашкільного закладу є об'єднання, є групи, які працюють за своїм напрямком. Це, наприклад, органи учнівського самоврядування, які по навчанню, органи учнівського врядування, які відповідають за організаційну масову роботу, органи учнівського врядування, які відповідають за волонтерську роботу, за роботу з шефами, з підшефними організаціями. Тому і діти, які
створюють, да, обираються, обирають той напрямок. Вони працюють, можемо сказати, в вузькому напрямку, да? Але взагалі вони працюють в загальній системі. І що стосується навчально-виховного процесу, то ми знаємо, що діти, які входять до складу органів учнівського врядування, це діти, які навчаються. А якщо вони не навчаються з деякого предмету, то в нього є якісь... Позитивні приклади, наприклад, не в хімії, а в фізкультурі. Якщо не в фізкультурі, то в точних науках, якійсь математиці і так далі. Тому я вважаю, що і навчально-виховний процес, і процес, який організаційно-масовий і дозвільний, вони тісно пов'язані між собою. І ці діти, які там працюють, вони самі створюють роботу своєї організації. Скажіть мені, будь ласка, а з якого віку учнів починають залучати до ось такої роботи? Коли вони стають, ну, я б сказала, лідерами, я думаю, що можна використовувати можна сказати, це слово, дійсно. Так, да? Свідомі, обирають свідоме лідерство. Ну, ми можемо сказати, що це на самому ранньому етапі, що це молодша школа, в якій... Навіть в молодшій школі. Тому ми знаємо, да, що в класі є дитина, яка є формальним лідером, за яким йде клас, є дитина, яка є неформальним лідером, але вона теж є лідером. Для того, щоб правильно направити цю дитину в ту чи іншу роботу, в ту чи іншу русло, потрібно створення такої організації. В молодшій школі, в навчальних закладах є це і Соколята, і країни Сонце Край, і країни Казачата. Те, що дітям цікаво на сьогодні, як залучити дітей до спільної громади, до спільної організації. Те, що їм цікаво робити. Тому створюються такі маленькі організації. Ну так, дитина не буде робити поза класом те, що їй не дійсно, цікаво. Дійсно. Тому це може бути як гурткова робота, це і позакласна, і позаурочна робота. Але це все створюється і все йде в загальній роботі, в роботі органів учнівського самоврядування. Саме класний керівник, який працює з дітьми, він повинен зробити так, щоб той чи інший захід, який проходить в школі, проходить в навчальному закладі, був заходом, який запропонували самі діти. Не класний керівник запропонував, а самі діти. Тому вони їм проводять там і мозкові штурми, і якісь мозкові атаки. Щоб цікавого ми могли провести в своєму класі, де б ми прийняли участь і в якій формі може бути той чи інший захід. І діти самі запропонують ці заходи. Ви сказали, формальний і неформальний лідер. Чому так буває, що це дві різних дитини? Чи бувають такі, мені здається, це були б класні просто приклади, коли формальний і неформальний лідер поєдналися в одному одній особі. Чому зазвичай вони розділяються? Ну, кожна дитина – це особистість. Є особистість, яка спрямована на розвиток в собі, наприклад, всіх тих лідерських якостей, які є. А є дитина, яка, вона має ці лідерські якості, але проявити і висказати їх, показати їх на громаду вона не може. Тому вона намагається ці якості десь у групі, у маленькій групі дітей показати. Ще може бути така ситуація, що дитину в класі, наприклад, в навчальному закладі, не сприймають як за лідера, він не може піти, тому що вже є організований свій лідер, який веде, да, за собою громаду. Але дитина, потрапивши в іншу групу, в іншу організацію дітей, це може бути і позашкільний заклад, це може бути і дитяча художня школа, і музична школа, і спортивна школа. Дитина попадає в інший заклад, вона проявляє свої навички, які в неї є, і свої якості, і вона там, в тому навчальному закладі, вона має проявитися як лідер учнівського колективу. А скажіть мені, будь ласка, а як загалом проявляється лідер? Як батьки маленької дитини можуть зрозуміти, що вона майбутній лідер? Ви знаєте, батьки можуть сказати, що він лідер, тому що вони його бачать в середовищі в своїй родини, да? В спілкуванні з дитиною, при виїзді на природу або ще там десь в спілкуванні з сусідями. Батьки можуть сказати, що моя дитина є лідером. Але коли, я кажу, дитина попадає в коло дітей, у середовище, вона закрита, вона замкнута, вона не показує тих чи інших, вона не проявляє ті чи інші аспекти, да, в діяльності. І тому дитина закривається в собі. Отут в цей момент, я вважаю,
вважаю, що потрібні куратори, помічники. Я не хочу назвати сьогодні вчителів, класних керівників людьми, особами, які повинні витягнути. Вони повинні направити колектив дитячий. Сам колектив направити на то, щоб вони дали змогу цій дитині розкритися. Для цього потрібно дати якесь завдання, що може виробити і зробити саме ця дитина. Ми ж знаємо, що класні керівники, вони бачать наших дітей, да, бачать з іншої сторони, ніж колектив дітей. Тому класний керівник повинен дати якесь завдання, цим самим направити цю дитину на виконання окремого доручення, і в цьому дорученні якість, як лідера, може проявитися цієї дитини. Ви бачите, ми зараз з вами говоримо з позиції дорослих людей, з позиції організаторів, батьків, вчителів, як завгодно. А от діти, як вони визначають лідера, що для них виявляється головним в їх ровесниках, аби вони визнали, що так, це ось за цією людиною ми підемо. Ну, власне, вони так не формулюються, я формулюю. Ну, зрозуміло. Починається так, проведемо якийсь захід, чи це ми готуємо якісь збори, скажімо, свого осередку, свого класу, або ми готуємо, наприклад, захід якийсь, які дуже люблять готувати наші вихованці. Або, може, ми готуємо виїзд на природу, і в класі, в організації діти розподіляють обов'язки між собою. Дійсно виявляється, як ми кажемо, опять лідер, якщо він вже є, якщо це дорослі діти, або молодші, все одно є лідер, який каже, я буду куратором, я буду за всіми спостерігати, ви будете виконавцями з однієї, другої чи іншої проблеми, ви будете виготовляти декорації, наприклад, ви будете готувати сценарій писати, ви будете готувати музику і так далі. А потім ми збираємось. А командувати парадом буду я. Так, ну в принципі так є. Саме головне направити і надати, так? Так, але ж головне, щоб діти сприйняли позицію такого ж, як і вони самі. І вони зголосилися на те, що командувати парадом буде он, а я буду наче підлив. Виконувати. Да, ну, ви знаєте, виконувати. Що взагалі ви всі... Діти ж в цьому плані непрості, вони, можливо, навіть більш складно, вони більш природньо визначають лідера. І дорослі вже починають грати в якісь ігри, а діти ні. І діти тільки в силу того, що це діти, вони більш жорсткі бувають, ніж дорослі. Там складніші стосунки. Я з вами згодна, тому що на початку, прежде чим сказати, будемо це робити, цей лідер, взагалі він проводить якусь підготовчу роботу. У нього вже повинен бути авторитет у дітей. Уже повинен бути, так? Ну, дійсно, вони... Для того, щоб вони визнали. Щоб вони його слухали, щоб вони мали змогу з ним спілкуватися, дійсно приймали ті задачі, які він перед ними ставить. Для цього він повинен показати, сказати, що вміє це робити. Якщо брати приклад однієї шкіл Миколаївської області, де лідер учнівського врядування сказав, що я пропоную програмою, да, одним з пунктів моєї програми робочої, як лідера учнівського врядування, буде організація шкільного радіо у нас в школі, діти спочатку йому не вірили. І діти спочатку думали, ну як можна в нашій школі створити загальне шкільне радіо нашими силами, силами дітей. Якщо він сказав, що ну давайте попрацюємо. І в цьому була дійсна його ініціатива, співпраця з громадськими організаціями. І громадська організація допомогла створенню шкільного радіо в місті Первомайську. Дійсно, що це пройшло за програмою їх лідера. І учні повірили. Повірили цьому лідеру і сказали, що дійсно те, що ти обіцяв, те, що ти намагався нам надати і показати, що ця робота є, ти довів нам. І цій людині повірили, його ви обрали президентом шкільного самоврядування. Сьогодні ця школа має своє шкільне радіо, де є радіостудія, де є комп'ютер, де є блоки по всім етажам школи, де вони мають змогу сьогодні проводити і радіолінійки, і фізкульт-хвилинки, і просто взагалі між уроками в них звучить цікава музика, це дійсно дуже добре, і діти кажуть, що вони підуть за таким лідером.
Ось сьогодні ми з вами зустрічаємося в такі дні, спілкуємося, коли щойно відбулися вибори до місцевих рад, ще попереду у нас другий тур виборів. І, безумовно, ми сьогодні бачимо таку ситуацію, що молодь не надто активна у суспільному, громадському житті. А ось коли дитина проходить таку школу, коли вона відчуває все це, коли вона зростає, як, а в даному випадку, мені здається, можна говорити, що вона зростає як громадянин, то вона і більш свідомо вже у перших своїх кроках в дорослому житті, в самостійному житті, вона більш свідомо до цього ставиться. Я думаю, що це справді добра підготовка до такого самостійного життя. Ну, ми можемо сказати, що діти, які працюють в органах учнівського самоврядування, вони сьогодні в цих органах, у них йде формування вмінь навичок, у них розвиток комунікації, толерантності. Ці діти більш спілкуються між собою, можуть поспілкуватися зі своїми сверстниками. Ці діти більш готові до життя у нашому суспільстві. Я хочу сказати, що на сьогодні і роботодавці, є так дуже цікавий приклад співпраці органів учнівського врядування і педагогічного колективу одного з професійно-технічних навчальних закладів і роботодавцям, да, заводам. Сьогодні роботодавці розглядають питання співпраці з професійно-технічними навчальними закладами, а саме із органами учнівського самоврядування. Тому що дитина підготовлена, дитина сьогодні займається і профорієнтаційною роботою, профорієнтацією, тобто вона сприймає її на себе. Вони проводять у себе в групах серед професійно-технічного навчального закладу. І роботодавець зацікавлений взяти на роботу цю дитину, яка пройшла у цю школу. Тому що ми проводимо і школу управлінської майстерності, ми проводимо і тренінги, проводяться і семінари, і взагалі діти, які входять до складу органів учнівського самоврядування, вони самі намагаються більш детальніше десь чомусь навчитися, поїхати з обміном досвідом, вони спілкуються між собою, через інтернет-ресурс і тому подібне. А ось ви спілкуєтеся з ними, що вони визначають як важливе в своєму житті? Ну, більш за все, це спілкування, вільне спілкування. От я чому ще говорю таке, що діти були ініціаторами створення сьогодні сайту органів учнівського самоврядування. Вони пропонували нам, ось буквально на останньому зборі лідерів, вони пропонували, давайте створимо свій сайт, через який ми зможемо спілкуватися, один одного питати ті чи інші, вирішувати ті чи інші проблеми, ділитися досвідом, яка цікава робота проводиться в одній організації або в іншій, і давайте створимо газету. Але на що по сайту ми дуже цікаво прийняли цю інформацію, і дійсно сьогодні вже є ініціативна група, яка розробляє ці сайти, я сподіваюся, що він допоможе дітям. А газета органів учнівського самоврядування вже є в обласному будинку художньої творчості, вона в нас вийшла, перший номер газети вийшов в грудні 2012 року, і саме ініціатором створення цієї газети були представники органів учнівського самоврядування нашого обласного будинку художньої творчості. Сьогодні газета є зареєстрованою, вона має декілька скарбничок, декілька страничок, які ми показуємо, вони для роботи батьків, деякі странички для роботи керівників гуртків, а деякі странички це є саме для роботи органів учнівського врятування. І в цій газеті ми можемо висвітлювати роботу органів учнівського самоврядування районів і міст Миколаївської області. Лариса Вікторівна, а чи не занадто дорослі ці ігри для них? Ну, я вважаю, що не дорослі. Якщо вони самі це пропонують, якщо вони самі складають газету, збирають матеріал, є ініціаторами зустрічі, їм хочеться, да, можемо сказати, що це гра в дорослість. Їм хочеться грати в ці дорослі ігри, але вони тим самим готують себе до майбутнього життя. От до цих майбутніх виборів в місцеві ради, вони до виборів в депутати і так далі. Ми з представниками органів учнівського самоврядування в 2014 році зустрілися з Тарасом Кременєм, коли він був головою обласної ради. І це також вийшло із ініціативи лідерів.
коли ми складали з ними план роботи, щоб цікаво, щоб ви хотіли. І діти сказали: Лариса Вікторовна, а можливо нам зустрітися з головою обласної ради і в самій обласній раді? Ми Тарасу Дмитровичу зателефонували, він дуже добре нас прийняв. Діти прийшли, вони побачили, що таке обласна рада, як вона працює, які є кабінети. Тарас Дмитрович нам задоволенням розказав про структуру і що саме виходить з цієї обласної ради. Діти могли побувати і в великій, і в малій залі засідань. Деякі з них навіть себе приміряли в креслі голови обласної ради і сказали, що, мабуть, я в майбутньому буду головою обласної ради. На що Тарас Дмитрович сказав, ну, можливо, може і будеш головою обласної ради. Була дуже цікава співбесіда з дітьми, і дуже цікаві запитання вони задавали Тарасу Дмитровичу. От запитання, які їх наприклад. Ну, наприклад, як можна стати головою обласної ради? А як ви вважаєте, може звичайний учень, який там закінчив вищий навчальний заклад, дійти до того, щоб стати депутатом? Тарас Дмитрович все дуже розказав дітям, по полочках розклав, як це робиться, і сказав: будь ласка, якщо потрібна консультація, приходьте, дзвонити, телефонуйте. Отже, спілкування із їх, так би мовити, дорослими колегами, вони теж мають, і є, це не тільки тренінги, це ще і набуття такого живого досвіду. Да, дійсно. Да. Скажіть мені, будь ласка, от ви сказали, що є такі приклади, коли в школі учнівське врядування ініціювало створення шкільного радіо, є газета. Які ще є ініціативи, які поширюються за межі однієї школи, або, скажімо так, на зборах лідерів, потім вони виходять за межі лідерського спілкування і йдуть такою широкою ініціативою далі по навчальних закладах міста, області? Ну, хочу сказати, що на зборах лідерів один із пунктів нашої роботи взагалі є обмін досвідом роботи, де виступає представник або голова, або заступник голови, розказує, розповідає про роботу однієї чи іншої організації. Звісно, обирається найбільш цікава форма роботи або якийсь проєкт, що зараз дуже цікаво проходить в усіх школах, у всіх навчальних закладах області, якийсь проєкт, над яким працювала саме вся школа. І запрошують взяти участь, або проводиться якась акція, і запрошують взяти участь не тільки представників, наприклад, Березанського району, а запрошують взяти участь всіх учнів навчально-виховних закладів Миколаївської області в тієї чи іншої акції. Я чому зупинилася на проєктах? Тому що саме підводячи підсумки 2014-2015 навчального року роботи, лідери у нас звітували про роботу за проєктами. Проєкти були дуже різні. Це були проєкти на патріотичне виховання, соціально незахищених категорій, це були проєкти правове виховання учнівської молоді, це було оздоровлення, фізкультура і спорт. І дуже цікаві приклади приводили нам діти, в якому, я ж кажу, в проєкті приймала участь майже вся школа, або тільки маленша, молодша ланка, або школярі старшої школи підготували ту чи іншу роботу, той чи інший проєкт для школярів молодшої школи. Тим самим була залучена вся школа. І ось, наприклад, по-моєму, Очаківський район запропонував нам взяти участь в акції «Допомогу воїнам АТО», де підключилися майже всі організації шкільного самоврядування, були направлені і обереги, які були виготовлені, і теплий одяг, і були направлені малюнки для воїнів АТО від органів учнівського самоврядування. От я якраз тільки хотіла запитати саме про цю волонтерську роботу. Сьогодні до неї долучаються надзвичайно активно діти, справді, із малюнками, з оберегами, з побажаннями, з концертними програмами. Включаються з абсолютно такою ж самою відповідальністю, як і дорослі. Це теж учнівське самоврядування тут відіграє свою роль. Чи наскільки ця от волонтерська робота стала природньою складовою їх сьогоднішнього життя? Ну, ми можемо сказати, що дорослі в цій роботі тільки направляють. Дорослі сьогодні тільки може на своєму рівні, на рівні школи або навчального закладу, вони направляють органи учнівського самоврядування, саме дітей і лідерів, на те, щоб провести ту чи іншу роботу. А всю загальну роботу вже проводять самі діти. Саме ця акція, яка сьогодні проходить «Збери кришечку на протези», то я вам хочу сказати, що сьогодні за цією акцією працюють у нас всі школи Миколаївської області,
які збирають ці кришечки на створення протезів. Я хочу сказати, що діти, саме лідери учнівського самоврядування, вони направляють і класи, і окремі організації для того, щоб взяти участь і в концертних програмах, взяти участь і в акціях, які проводяться, взяти участь і у якісь там флешмобах, скажімо так, і в конкурсах, малюнках. Це саме ініціатива ісходить від дітей. І у нас залишилась одна хвилина, і мені б хотілося, щоб ви ще два слова сказали. Ви сказали, що наприкінці останні дні жовтня делегація поїде до Києва, якщо можна кілька слів про це представництво. Ну, я хочу сказати, що два рази на рік в нас в місті Києві проходить під егідою Міністерства освіти і науки України проходить всеукраїнський збір лідерів учнівського врядування, де саме так діти, які працюють в органах учнівського самоврядування, приїздять зі всієї України. Спочатку в них спілкування, обмін досвідом, якісь нові форми роботи, вони діляться зі своїми учнями інших шкіл і інших міст України. А після цього там дуже цікаво проходять і тренінги, які проводять майстри, і проводять і флешмоби, дуже цікаві зустрічі. Саме я хочу сказати, що цього разу, 29-30, буде проходити цей збір лідерів, і у дітей буде можливість спілкування у форматі «Вільний мікрофон» з уповноваженим президента України з прав дитини Миколою Кулебою. Тобто ми бачимо, що не тільки практична робота, але і спілкування, і зустрічі з дуже цікавими людьми, які є сьогодні в Україні, і які допомагають нам, скажімо, виховувати наших дітей, нашої незалежної України. Дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Успіхів вам, вашим вихованцям, аби вони росли свідомими і нормальними, розумними громадянами нашого суспільства. Дякую. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Залишайтесь на нашій хвилі. Буде цікаво. Хай щастить в ефірі. Побачимось.